образно говоря, для того, чтобы загрузить рекламную сервис. Це вкус, на жаль, я взагалі не думаю, чи можливо знайти. Ну, наприклад, в Штатах це досить розповсюджена проблема, що люди спеціально змушені їздити в інші міста, в більші міста, до кращих спеціалістів. Бо, на жаль, в маленьких містах дуже часто зустрічаються люди, які не дуже в цьому розбираються, але вони доктори. І так, якщо бізнес-модель клінікам полегше покращувати і перевіряти їхніх докторів. Що це? Там стосовно питання, де брати самі знімки. Окрім знімки, є завжди в форматі якомусь більш як картинка, диску, тобто чи на флешці більшість лабораторій не дають, тобто завантажити проблем також не буде. Питання по датасетам. Ви використовували датасет, які там дані? Це late stage cancer чи early stage cancer, чи що за дані? Тому що, ну, взагалі проблема цікава. IBM Watson з їх oncology product досягли 90% detection цієї проблеми в порівнянні з human detection 50% early stage cancer. Тому цікаво, як ви досягли 91% і що за датасет використовували? Так, насправді тут трошки відрізняються проблеми. Так, справді, це найцікавіше на ранніх стадіях відносити, але датасет розмічений бінарно, тобто здорова людина і хвора. Тому в датасеті хворих зустрічалися і люди із пізніми стадіями раку. І тому, я думаю, це основна причина, чому така висока точність. Тобто є якісь утворення, які видно на знімках МРТ. А тестовий датасет у вас був early stage? Вони були змішані. Ну, а джерело даних – це із сайту Kaggle. Вони об'єднували із різних клінік. От те, що цікаво, чи це саме early stage? Ну, так, так. Так, мені теж, насправді, було б цікаво дізнатися, якби були розділені якось по папках, там early stage and… А вони не марковані? Ні. Саша, ребята.